Сьогодні фракція вирішила зустрітися в перерві для того, щоб поговорити стосовно першочергових завдань новопризначеного голови Національного банку України. Ми почули його програму, була дискусія, задавали всі наші депутати питання, почули відповіді, хтось ні, але врешті-решт фракція прийняла рішення, в разі винесення питання в порядок денний, ми будемо підтримувати цю кандидатуру. Також було обговорення стосовно інших рішень. Вважаю, що те, про що ви запитуєте кожен день, те, що вимагало суспільство, це оновлене ЦВК, це призначення омбудсмена, це призначення голови рахункової і членів Рахункової палати, це голова НБУ, і також ще дуже-дуже багато кадрових рішень, то врешті-решт цілком логічно, що їх треба вирішувати. Тому ще раз ми проголосували те, що ми підтримуємо нашого кандидата на посаду омбудсмена і звернулися до голови Верховної Ради Андрія Парубія з тим, щоб він підписав подання, і ми розглядали всі ці кадрові зміни в сесійній залі. Ще раз хочу публічно підтвердити позицію Народного фронту. Кадрові питання важливі, але для нас найважливіші інші питання. Перше – це підвищення і зміцнення обороноздатності національної безпеки і оборони. Друге – соціальний захист наших вояків, які повертаються з фронту, і економічний розвиток нашої держави.